Головна політична новина сьогодні з Одеси. Туди вилетів президент Порошенко. Офіційна причина – зустріч з місцевими силовиками та очільниками областей. І головно – з Михайлом Саакашвілі. Одеський обласний керівник всього місяць як на посаді, та вже прославився і став яскравим борцем з місцевими корупціонерами і противниками реформ. У пана Саакашвілі програма «Максимум» – перетворити Одесу на центр морського туризму України, позбавити від корупції місцеву митну цю морський порт, зробити прозорим та відкритим одеське небо. Відомий його останній скандал з головою Державіаслужби щодо вартості квитків на внутрішні рейси та ліцензії на маршрути. У Саакашвілі грандіозні плани щодо місцевих доріг. Одещина на першому місці з українського бездоріжжя, а також запровадження поліцейських патрулів. Наміри грузинського керівника області зустріли вже певний спротив місцевого чиновництва. Про це свідчить хоча б останнє призначення одеського мера. Собі в заступники Геннадій Труханов узяв привселюдно звільненого Саакашвілі Андрія Котляра. Ось на такому тлі відбувається візит Петра Порошенка в Одесу. Перші заяви глави держави доволі промовисті. Починати очищення ми будемо серед силовиків, наголосив президент. Першими опиняться за ґратами міліціонери, прокуратура і працівники Служби безпеки, сказав він. Також президент закликав Верховну Раду якнайшвидше проголосувати за зміни в законах, аби спіймані на гарячому корупціонери не могли вийти з-під арешту під завдатом. Необхідно також повернути кримінальну відповідальність за контрабанду, наголосив глава держави. Петро Порошенко надає повне сприяння всім очільникам областей, які протидіють корупції. В особливих умовах, які є в Україні, в жахливому ситуації, коли корупція тисне на всі без виключення сфери громадського життя, питання скасування можливості використання застави для корупціонерів є на сьогоднішній день дуже важливим завданням для Верховної Ради.